Доброго вечора усім глядачам на телеканалі «Віта». Час новин. Спочатку коротко про головні події четверга. Продаєш російське – запасайся ярликами. Поклялись за Гіппократом, тепер присягають батьківщині. Око народу за депутатським статком. Вже з наступного тижня на полицях вінницьких магазинів товари російського виробництва можна буде побачити, як то кажуть, неозброєним оком. Продукцію сусідньої країни промаркують. Відсьогодні у Вінниці також під забороною і піротехнічні засоби. Щоправда, тимчасово. Так вирішили депутати Вінницької міської ради на позачерговій сесії. Вони переконані, ці ініціативи вінничани зрозуміють, адже патріотизму та свідомості нашим людям не позичати. Докладніше по темі розповідає Слава Зарубінська. На вимогу вінничан відгукнулись у мерії. В торговельних мережах товари «Made in Russia» будуть спеціально позначати. Вже в найближчий час всю продукцію сусідньої країни, яку реалізують магазини міста, промаркують. Такий спосіб підтримати українського виробника запропонував виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Вінницькі депутати одностайно підтримали. Ми повинні однозначно дати можливість всім нашим людям бачити, які товари вони купують. Це їхня справа, звичайно, це рекомендаційний характер, несе це рішення. Наразі, кажуть, у мерії ще не визначилися, яким чином позначатимуть товари російського виробництва. Вирішуватимуть це самі підприємці наступного тижня. Щоб це не було для них якесь обтяження, щоб потім не казали, що вони там повинні бути там одного кольору, одного, але вони повинні бути виділені. Категорично і однозначно депутати виступають і проти використання феєрверків у складний для країни період. До завершення АТО піротехнічні засоби у місті заборонили. Ми говоримо про тимчасову заборону по місту Вінниці в цілому. Я думаю, що знову ж таки всі люди повинні віднестися до цього з розумінням. Заборона феєрверків – елемент комплексної підтримки бійців АТО та поранених, що лікуються у військовому госпіталі. Власне, біля нього, в місцях відпочинку, найчастіше і використовують піротехніку. Ці хлопці, які сьогодні поранені, вони неадекватно на це реагують. Ми повинні їх сьогодні підтримати і зробити для них комфортні умови для видужання, щоб вони одужали, в тому числі психологічну травму. Це надзвичайно важливо. Порушників заборони жорстко каратимуть, вони сплачуватимуть немалі адміністративні штрафи. Виняток робитимуть лише під час державних свят. Проведення салютів погоджуватимуть з вищим керівництвом. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Вінницькі лікарі склали присягу на вірність Україні. Медики лікуватимуть поранених в зоні АТО. Наразі готуються до від'їзду. Вони рятуватимуть життя бійцям в 59-му військовому мобільному шпиталі. Більше про це знає наша Лариса Бондар. Сьогодні вони не у білих халатах. Традиційний робочий одяг змінили на військову форму, медичне приладдя – на автомат. Лікарі складають присягу на вірність Україні. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Зовсім скоро майже сотня лікарів відправиться на схід – рятувати життя захисників. Ви першими приходите на допомогу бійцям, боякам на передовій, до тих, хто захищає сьогодні нашу землю. Медики вже пройшли спеціальну підготовку у військовому медичному центрі. Більшість – добровольці. Батьківщина – це ж сім'я, її потрібно захищати. Оксана Карпенко прийшла підтримати свого чоловіка – лікаря-реаніматолога. Сама теж лікар. Каже, хотіла їхати разом із ним, та мають двох неповнолітніх дітей. Думаю, що наші чоловіки і, зокрема, мій цю свободу, волю, справедливість і перемогу здобудуть. Яких не спинити там, то вони займуть всю нашу Україну. А вона нам досталася дорогою ціною. Юрій Белієнко – травматолог. На схід вирушає не вперше. Каже, найстрашніше те, що в бій ідуть новачки. Тож певен, досвідчені спеціалісти мають бути поряд. Це дуже екстремально важка ситуація. Це робота сутками, це робота не покладає рук. І це ви не розумієте, що ми можемо стикнутися. Я це добре знаю, тому я туди їду. Ось зараз почалися серйозні бої, дуже великі ранення, потери. Треба кваліфікованих спеціалістів.
Мобільному госпіталю найбільш бракує хірургів. Лише за 2 місяці там провели понад 200 операцій. 30% із них надзвичайно складні. Проблем по медикаментам не виникало. Ми отримуємо медикаменти централізовано з Вінниці, військово-медичного клінічного центру. Також отримуємо медикаменти відповідно до заявок з Харківського військово-медичного клінічного центру. І багато нам допомагають люди, які привозять гуманітарну допомогу. Одягом особовий склад медиків новобранців забезпечили. Бронежилети та каски командування обіцяє видати по приїзду на місце дислокації. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». За нардепівськими заробітками пильно стежитимуть. Державна фіскальна служба виступила з ініціативою створити спеціальну структуру для боротьби з корупцією у Верховній Раді. Вона буде відстежувати усі тіньові оборудки народних обранців. Працювати є над чим, зазначив заступник голови Державної фіскальної служби Володимир Хоменко. За його словами, до 80% наших депутатів сидять на тіньових схемах отримання доходів. Проект закону вже на наступному тижні буде затверджений Кабінетом міністрів і переданий до парламенту. А враховуючи його важливість, уряд запропонує голосувати за нього поіменно. Ну, ми продовжуємо наш випуск. Дякую, що з нами. Далі говоримо. Я плачу і плачу. Ціни на ліки, приборкання підприємливих. Спека проти людства. Хто кого? Останній літній місяць для вінничан запам'ятається не лише аномальною спекою. Голова закипить і від підвищення витрат. А у серпні їх чимало. Новий збір на армію, подорожчання комуналки, проїзди у громадському транспорті. А ще й акцизи на тютюн та алкоголь. Тож скільки і за що тепер платитимуть вінничани, підраховував Вадим Потатуєв. Серпень вдарив по гаманцю вінничан. Середня зарплата залишилась на рівні майже 3 тисячі гривень, а от витрати виросли. Одна з таких – новий військовий збір. 1,5% заробленого кожним працюючим утримуватимуть на потреби армії. Це досить серйозний фінансовий ресурс. Тому який достатньо просто і адмініструвати. Але це дійсно в даному випадку платником цього податку буде кожна фізична особа, яка заробляє відповідні доходи, яка отримує відповідні доходи, і вона буде сплачувати додатковий військовий збір. До військового збору додалась комуналка. Вона зростала останні кілька місяців, адже тарифи на основні блага цивілізації вирішили довести до економічно обґрунтованих. За електрику середньостатистичний споживач в серпні заплатить на 4 гривні більше, за воду – на 18, а за куб газу найекономніші викладуть зверху 35 копійок. Вслід за комунальниками економічно обґрунтовану вартість послуг вирахували і транспортники. Одна поїздка подорожчала на 50 копійок. Хочу звернутися до наших вінничан і хочу закликати користуватися проїзними квитками, купувати їх. Це, звичайно, це значно заощаджує сімейний бюджет і дуже просто порахувати, що купивши на місяць проїзний квиток за 160 гривень, людина в день сплачує за 2,6 їздки, а користуватися може відповідно до потреби, скільки їй потрібно. Знайти відраду у шкідливих звичках стане теж дорожче. Верховна Рада підняла акцизний збір на тютюн та алкоголь. Найдешевші півлітра обійдуться на п'ятірку більше. Тож пляшки дешевшої за 40 гривень у магазині не знайдеш. Хоча на відміну від військового збору та комунальних платежів, ці збитки гаманця не обов'язкові. Я не вживаю і не курю, спортом займаюся, то мені на мене не повлияє це ніяк. Хто звик вживати буде. Кому це потрібно, не зважаючи на ціну. Позитивно, що піднялося. А чому? Тому що, я думаю, буде здоровіша нація. За умов здорожчання життя бізнес мав би піти в тінь, говорять фахівці. Але у Вінниці спостерігається зовсім протилежний процес. Колізію пояснюють аж ніяк не економікою. Скоріше, патріотизмом. Я далекий, власне, відносно того, щоб говорити, що немає фактів ухиляння від сплати податків. Але разом з тим, якщо подивитись на загальну тенденцію, то ми зафіксовуємо фактично на сьогоднішній день зростання доходів до державного міського бюджету. Затягування пасків виправдане, вважають економісти. Враховуючи ситуацію в країні, це найпростіший спосіб акумулювати гроші на потреби армії. І люди мають з цим миритись. Мовляв, держава віддячить. Згодом. Вадим Потатуєв, Володимир Гір'явенко, телеканал «Віта».
Щойно в Україні запанує мир, гривня зміцнить позиції. Такі прогнози дає глава Нацбанку Валерія Гонтарєва. Знецінення до рівня 15-20 гривень за долар в осінні місяці, які прогнозують учасники ринку, чекати не варто. НБУ постійно стежить за інфляцією і гальмує ці процеси. Так от 5 серпня Нацбанк вперше після тримісячної перерви вийшов на валютний ринок з інтервенціями і продав 69 мільйонів доларів, аби зміцнити гривню. Курс 11,93-12,26 гривень за долар став натяком на розрахунки НБУ. За його оцінками, валютний ринок перебуває практично у рівновазі, і підвищення попиту на готівкову іноземну валюту має інерційний характер. Але політика таки б'є по нацвалюті. Щойно прем'єр-міністр подав у відставку, гривня знецінилась майже на 70 копійок. Але глава уряду таки залишився, а парламент підтримав запропоновані ним зміни до податкового кодексу і держбюджету на 2014 рік. Тож тепер банкіри чекають, що у найближчі кілька днів курс стабілізується на рівні 12 гривень за долар. А ціну на недорогі медикаменти хоче регулювати держава. Це буде стосуватися ліків вітчизняного виробництва та імпортних, оптово-відпускна ціна яких нижча 12 гривень за одну упаковку. Про це йдеться у відповідному проєкті постанови Кабміну. Зокрема, якщо виробник править за препарат не більше 12 гривень, продавати його аптекарі зможуть із надбавкою 30%. Найменше 10% вдасться накрутити на медикаментах та лікарських засобах, що коштують більше тисячі гривень. Цією постановою Кабмін планує забезпечити їхню доступність для малозабезпечених верств населення. Окрім того, урівняти в правах вітчизняних та іноземних виробників медпрепаратів. Не їсти м'яса та особливо поберегтися у спекотні дні, радять спеціалісти. Адже жаркий період людському організму дається важко. Загострюються сердечні хвороби, витрачається більше енергії, а відтак з'являється знесилення. Корисні поради, як пережити спеку у доброму здоров'ї, збирала наша Олена Гук. Жартувати сонцем не слід, в один голос твердять лікарі. У цей період найчастіше виникають інфаркти, інсульти та хвороби серця. А все тому, що в спеку організм втрачає багато рідини, а відтак її запаси доводиться частіше поповнювати. Воду п'ємо. Купаємося. От так. Купаємося, водою обливаємося і п'ємо багато її. Денна норма води на 1 кілограм ваги становить до 40 міліграмів. Інакше спазм судин головного мозку, запаморочення та втрата свідомості неминучі. Але живильна волога має бути живою. Водичка доводиться до перших золотих ключів, коли починається шум такий, так? Перші золоті ключі, тоді температура такої води 90 градусів. Тобто вона ще жива, і цією водичкою ви можете заварювати чай, настаювати і його випивати. Температура гарячих страв не має сягати 55 градусів, а холодних, в тому числі і напоїв, бути нижчою 12. Дієтологи радять у спеку забути про жирну жарену їжу, національний продукт – сало і тим більше м'ясо. Аби їх перетравити, організму доведеться спалити додаткову енергію. Якщо люди вживають і жирну жарену їжу, алкоголь, і плюс іще і висока температура, то можуть бути різні захворювання. Тобто може бути захворювання і зі сторони желудочно-кишкового тракту, захворювання центральної нервової системи, паморочення може бути. Сердечні ж лікарі радять зменшити фізичні навантаження, спортом займатися вранці або увечері і добре вивчити основні ознаки теплового удару. Його можна отримати навіть за 10 хвилин в розігріті тому авто. Почервоніння всього, шкіри всього тулуба, запоморочення, задишка, підвищення температури тіла від 38 до 40 градусів, нудота, може бути блювота, може бути запоморочення, відчуття мількання мушок перед очима. Рятуватися від спеки допомагає одяг, просторий з натуральних тканин і відповідного кольору. Якщо людина знаходиться або на городі, або їде відпочивати, бажано блакитного або червоного кольору одягати туніку або якусь там рубашку. Вважається, що вона не дає проникати шкідливому спектру сонячних променів. Білу одежу або червону, або чорну одежу можна носити, але до 10 після 5.
А от лікар-терапевт Матіюк до примх погоди ставиться по-філософськи. Спеку не вважає надприродною. Каже, людина здатна витримати і 60 градусів тепла, і 60 морозу. Спрацьовує інстинкт самозахисту. Чоловік витримає все, що угодно. Його положив в морозильну камеру, але тільки заставь збирати кубик Рубіка і скажи, що буде сумасшедша премія, і він буде сидіти. І точно так же на жарі. Він робить... строители. Посмотрите, как работает тяжело. Наши же те же самые бойцы в АТО, еще в балаклавах. Да? Оно им нужно гораздо ж проще с открытыми. То есть они не жалуются, потому что пули летают, есть угроза для жизни, что-то их отвлекает. До середини серпня чекати прохолоди не варто. На вулиці триматиметься 34 градусна спека. І тільки після 15-го впаде на 4-6 градусів. Хоча для Вінниччини традиційною була температура у 18,5 градусів. Синоптики кажуть, причиною – глобальне потепління. Тож природна аномалія невдовзі може стати нормою. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Ось таким цей четвер побачили репортери нашого телеканалу. Дякую, що ці хвилини були з нами. І пам'ятайте, Віта, живий телеканал нашого міста, щодня по буднях о 19-й говоримо лише про актуальне. Далі кілька слів про погоду і бажаю миру вам і вашим родинам. Завтра у Вінниці та області очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, день можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний 50 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів сягнуть 14-19 тепла, вдень покажуть 28-33 з позначкою плюс.